Щирі вітання, дорогі українці та україночки. Дякую вам за підтримку мого каналу. Долучайтеся, ставте свої лайки, поширюйте, а також підписуйтесь на мій канал. Далі буде більше. Разом поширюємо українську народну творчість та нашу культуру у маси. Влаштовуйтесь позручніше та слухайте українську народну казку «Трьом син Борис». Жили собі чоловік та жінка. Якось пішли вони в поле жати. Була в них маленька дитинка. Вони повісили її в колисці під лісом, де не взявся орел. Украв ту дитинку, поніс у ліс та й поклав у своє гніздо. А в тім лісі жило 3 брати. Вийшов один брат з хати, чує, щось кричить. Увійшов він у хату та й каже: «Брати, щось кричить, людський голос чути. Ходімо, пошукаємо». Пішли вони шукати. Знайшли того хлопчика дитинку та й радяться утрьох, яке йому ім'я дати. Нас 3 брати. Дамо йому ім'я Трьом син Борис. Живе в них синок, годують його утрьох. Підріс хлопчик. Якось він і каже їм: «Я хочу, батьки, від вас іти». «Що ж тобі дати за те, щоб ти у нас був?» – питають його. «Не хочу», – каже, – «нічого від вас. Дайте мені лошадко». «Що ж ти, сину, будеш робити з тим лошадком? Бери ще щось». «Ні», – каже, – «не хочу. Дайте мені маленьке лоша». «Ну, бери». Взяв хлопець лоша та й пішов. Іде лісом, аж дивиться, щось блищить. Треба поїхати дізнатися. «Ах, якби ти мене, лошадко, хоч трохи підвезло», – говорить до лошадка. «Я так довго йшов, заморився, а ти ще мале». Трьом син Борисе, підожди ще хоч трошки», – відказало лоша. «Я скажу, коли сісти на мене». Дійшли до того, що блищало, аж то перо із жар-птиці. От Трьом син Борис і каже: «Візьму це перо». «Ні», – каже лоша, – «не бери, це не перо, а найперо. Буде тобі за це перо велике лихо». Але він таки взяв його. Дійшли до царського палацу, найнявся Трьом син Борис у царя конюхом. Там були такі коні, що ними тільки гній вивозять. Так йому і наказали їх чистити. Він їх тим пером так вичистив, що вони аж сяють. Усі стали тому дивуватись. І ті коні, що цар ними їздив, стали цареві невгодні, а ті, що гній вивозили, стали царя возити. Цар дуже полюбив Трьом сина Бориса і став у нього допитуватись. «Ти, каже, щось знаєш, що коні стали гарні?» Став хлопець казати, що не знає нічого. Та інші конюхи почали підглядати за ним і доповіли цареві, що в нього є перо жар-птиці. Кажуть, дістав перо із жар-птиці, то може дістати і саму жар-птицю. Послухав це цар та й покликав хлопця до себе. «Що, Трьом син Борисе, ти дістав перо із жар-птиці?» «Дістав», – каже. «Дістань же мені жар-птицю, а як не дістанеш, мій меч, а тобі голова з плеч». Іде Трьом син Борис до свого коня та й плаче. «Чого ти, Трьом сине Борисе, плачеш?» – питає лоша. «Як мені не плакати, коли загадав цар таку загадку, що не зможу ні я, ні ти відгадати?» «А що, – каже кінь, – я тобі казав, не бери перо з жар-птиці, а ти не послухав мене. Ну, не журись. Піди, скажи цареві, хай дасть четверть гороху та четверть горілки найпершої, найкращої». Пішов Трьом син Борис до царя, взяв у нього все, що треба, поїхав у чисте поле
і викопав там глибоку яму. Так йому порадив кінь. Дав йому 4 чоловіки на поміч, насипав він у ту яму гороху і налив горілки. Прилетіла жар-птиця, наїлася гороху і напилася горілки. Кінь і каже: «Гляди ж, як нап'ється жар-птиця, як перевернеться угору ніжками, і як буде дрижати, от тоді і лови». Так він її і накрив, а вона й кричить: «Не тобі, Трьомсине Борисе, малась, та тобі дісталась». Приніс він її до царя, а цар такий радий, що й не знає, де й діти того Трьомсина Бориса, де й посадити. Дуже щедро він нагородив за це. Скільки було людей у тім палаці, та нікого цар не полюбив, як його. А інші зненавиділи Трьомсина Бориса і стали казати цареві: «Він міг не тільки перо жар-птиці і жар-птицю дістати, він може добути в морі прекрасну дівчину». Покликав його цар до себе. «Дістав ти, – каже, – перо і жар-птиці, дістав і саму жар-птицю. Дістань же ти мені в морі прекрасну дівчину, а як не дістанеш, мій меч, а твоя голова з плеч». Іде Трьомсин Борис до коня та й плаче. А кінь і питає його: «Чого ти, Трьомсин Борисе, плачеш?» «Як же мені не плакати, коли загадав цар таку загадку, що ні мені, ні тобі не відгадати». «Яку?» «Щоб дістав я в морі прекрасну дівчину». «А що, я тобі казав? Не бери пера із жар-птиці, бо буде тобі велике лихо». «Ну, не журись, піди скажи цареві, хай дасть тенета з дзеркалами, і хай дасть 1000 платів та ящик великий». Пішов хлопець до царя, цар і дав йому все. Поїхав Трьомсин Борис і поставив дзеркала круг моря, і плаття розвісив. От вийшла з моря Настуся, прекрасна дівчина. Одяглася у кожне плаття і у кожне дзеркало заглядала. Сама собі дивувалась: «Ой, яка ж я гарна!» Тільки одягла останнє плаття, тут і схопив її Трьомсин Борис. А вона як крикне: «Ах, Трьомсине Борисе, пусти мене із неволі на волю, я тобі віддячу. Дам тобі свою обручку, і будеш ти з нею щасливий». Але він не відпустив дівчини. Порвала вона тоді на собі 12 разків намиста і кинула в море. Привіз її Трьомсин Борис у царський палац. Цар знов нагородив його і був дуже радий. Знову стали йому всі дивуватись і заздрити. Знову стали над ним насміхатись, що він знає все, що у світі робиться. Але цар нікого не слухає. Коли це Настася сказала Трьомсин Борисові: «Дістав ти жар-птицю, дістав і мене, прекрасну дівчину, дістань же тепер і моїх 12 разків намиста». А цар додав: «Як не дістанеш, мій меч, а твоя голова з плеч». Він іде до коня і плаче. Кінь і питає: «Чого ти, Трьомсин Борисе, плачеш?» «Як мені не плакати? Загадав цар таку загадку, що ні мені, ні тобі не відгадати». «Яку?» «Щоб 12 разків намиста, того, що Настуся розірвала, з моря дістав». «Піди ж, – каже, – скажи цареві, хай дасть 100 бочок воловини і 100 000 чоловік». Цар дав. Кінь і каже: «Гляди ж, як приїдеш до моря, положи ту воловину кругом моря, а як повилазять раки те м'ясо їсти, хватайте біленького, то їх цар. Вони будуть у тебе просити його, а ти не віддавай, поки не поприносять усього намиста».
Він так і зробив. Тільки раки повилазили, він і вхопив біленького. Раки плачуть, кланяються. Що вам треба, ми те й віддамо, тільки верніть. Трьом син Борис і каже: дістаньте мені намисто, що у морі розсипане, тоді й пущу. Вони пірнули в море і познаходили все намисто. Хотів уже хлопець відпустити біленького, а кінь і кричить: не відпускай, ще нема однієї намистинки. Як метнулися шукати, як метнулись і витягли щуку. А в тій щуці була намистинка. Він розпоров щуку, знайшов намистину, відпустив біленького рака. Привіз трьом син Борис намисто. Дивуються всі, а Настуся і говорить цареві: пошліть його до сонця дізнатися, що трапилось. Колись воно сходило рано та червоно, а тепер пізно та біло. Іде трьом син Борис до коня та й плаче. Чого ти плачеш? Знову питає кінь. Не журись, не такі цар загадки загадував, і то знали, що робити. Пішов хлопець, похнюпившись, іде, коли стоять біля саду сторожі, та й питають його: куди ти, трьом син Бориса, йдеш? Іду, каже, до сонця, дізнатись, чому колись воно сходило рано та червоно, а тепер пізно та й біло. Нагадай же там, кажуть, і про нас, бо колись цей сад родив і увесь світ годував, а тепер навіть сторожів прогодувати не може. Добре, нагадаю. Іде він далі. Коли стоять два солдати приковані та й питають його: куди, трьом сине Бориса, йдеш? Іду до сонця дізнатись, чому колись воно сходило рано та червоно, а тепер пізно та біло. Нагадай там і про нас, доки ж ми будемо стояти приковані. Іде далі. Коли на дубі жінка та чоловік пару голубів ловлять і питають його, куди йде, він і їм сказав: нагадай там, кажуть, і про нас, доки ми ловитимемо цих голубів. Добре, нагадаю. Іде далеко, коли там стоїть шинкарка і переливає воду із колодязя в колодязь. Куди ти, трьом син Борис, йдеш? Він сказав: нагадай там і про мене, доки я переливатиму воду із колодязя в колодязь. Добре, нагадаю. Іде далі, коли дивиться, лежить кит-риба. По ній люди переїздять, і таку дорогу зробили, що всі ребра видно. Риба пити хоче, ніхто їй води не дає, тільки ротом бідна зіває. От кит-риба й питає: куди ти, трьом син Бориса, йдеш? Сказав він і їй: нагадай там і про мене, доки через мене будуть люди ходити та їздити. Добре, нагадаю. Пішов та й пішов хлопець далі. Коли дивиться, стоїть хатка. Уже перед вечором дійшов він до тієї хатки, увійшов у неї, а там баба, стара, сонцева мати. Куди ти, каже, трьом син Бориса, йдеш? Іду до сонця дізнатись, чого колись воно сходило рано та червоно, а тепер пізно та біло. Я ж, каже сину його мати, він і став їй розповідати. Бачив я, каже, солдатів на ланцюзі, бачив я і сад великий, колись родив, увесь світ годував, а тепер і сторожів прогодувати не може. Бачив, як чоловік та жінка голубів ловлять на дубі і ніяк не піймають. І бачив, як шинкарка з колодязя в колодязь воду переливає і ніяк не перелє. Бачив, як кит-риба лежить, і через неї люди їздять, ходять, аж ребра видно, а води їй не дають. Сонцева мати дала йому повечеряти. Прийшло сонце, а вона заховала трьом син Бориса. Полягали спати. Встали вранці, от вона і каже сонцеві: що мені, сину, снилося? А що, мамо?
снилося мені, що десь є сад великий, і так він родив, що весь світ годував, а тепер самих сторожів прогодувати не може. Еге, мамо, є великий сад, у ньому закопані розбійницькі гроші. Тоді він почне родити знов, як їх викопають. І що мені, синку, ще снилось? А що, мамо? Десь стоять 2 солдати, ланцюгами приковані. Еге, є. Якби вони ті гроші, що в саду закопані, пожертвували на бідних, то й пішли б, куди їм треба. І ще мені, синку, снилось що? А що, мамо? Десь є чоловік та жінка, пару голубів ловлять на дубі і ніяк не спіймають. Еге, ловитимуть, поки світ сонця. Як були вони молодими, то 2 дітей своїх загубили. І ще що мені, синку, снилося? Що? Десь є шинкарка, і з колодязя в колодязь переливає воду і ніяк не перелє. Еге, є. Вона буде переливати, поки й світ сонця. Як була вона молодою, то кому перельє, а кому не дольє. І що мені ще, синку, снилось? Десь лежить кит-риба, і через неї люди їздять. Еге, і це є. Якби вона виплюнула корабель з людьми, то попливла б, куди сама хоче. І ще що мені, синку, приснилось? Ну що ж, мамо, що вам приснилось? Що колись ти сходило рано та червоно, а тепер пізно та біло. Еге, і це було. Якби була моя дівчина в морі, то вона вийде, і я засоромлюсь та й почервонію. То зійду рано і зайду червоно. А тепер нема моєї дівчини, то я сходжу пізно і заходжу біло. От пішло сонце. Здивувалося, що таке мамі приснилось, що в світі робиться. Позаписувало сонце все те, про що питала, і дало своїй мамі ту записку. Пішло воно, а мати дала поснідати 3 син Борисові і віддала йому ту записку. Іде хлопець назад, лежить кит-риба. А що, нагадував про мене сонцеві? Нагадував, каже, якби ти виплюнула корабель з людьми, то попливла б, куди сама хочеш. Кит-риба, як плюне, весь світ стрепенувся і попливла в море. Іде він далі, стоїть шинкарка. А що, нагадував про мене сонцеві? Нагадував. Та казало сонце, що будеш ти воду переливати, поки світ сонця. Тоді я, каже, не буду і поспішати. Іде хлопець далі, коли стоїть чоловік і жінка, ловлять голубів. А що, нагадував про нас сонцеві? Нагадував. Воно казало, що будете ви ловити голубів, поки світ сонця. Ну, тоді ми не будемо й поспішати, а то ми думаємо, що от-от спіймаємо. Іде хлопець, коли стоять 2 солдати, і питають, а що, про нас нагадував сонцю? Нагадував. Та казало сонце, як пожертвуєте на бідних ті гроші, що закопані в саду, то підете, куди забажаєте. Пообіцяли солдати, що пожертвують, зараз так і розкувались. Іде хлопець далі, сторожі і питають, чи нагадував про сад сонцеві? Нагадував. То воно казало, як викопаєте ті гроші розбійницькі, що тут закопані, то буде садок знову родити. Прийшов 3 син Борис додому, до царського палацу. Про все дізнався і цареві розказав, і записку ту віддав, що сонце дало. Цар його нагородив, половину царства наділив йому, у себе залишив, і як з братом з ним став жити-поживати. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Не забудьте підписатись на канал. Дякую.